Що на день, то нові гучні скандали на Євро-2020. Під час матчу Австрії та Північної Македонії нападаючи збірної Австрії Марко Арнаутович після забитого голу на камеру прокричав, що може купити всю Північну Македонію та образив маму гравця команди суперника. УЄФА вже відкрила справу. Якщо Арнаутовича визнають винним, йому загрожує дискваліфікація на 10 матчів. Про інші скандали на Євро-2020 далі. Євро-2020 тільки почалось, а казуси на чемпіонаті вже набирають оборотів. За лічені години зірковий футболіст Кріштіану Роналду позбавив Кока-Колу 4 мільярдів доларів. Після матчу відомий футболіст прийшов на прес-конференцію, щоб поговорити з журналістами. Перед футболістом у рекламних цілях стояли 2 пляшки коли. Кріштіану демонстративно помахав пляшкою перед журналістами і камерами і прибрав газовану воду подалі від себе. Кока-кола. А замість неї поставив пляшку зі звичайною водою. Фото і відео цього вчинку португальця стали вірусними. Люди в соцмережах сміялися, а акції компанії стрімко падали. Своїм вчинком Роналду позбавив компанію 4 мільярдів доларів. Всього через 30 хвилин після відмови Роналду від коли компанія здешевшала з 242 мільярдів до 238 мільярдів доларів. Дії Роналду вдарили не тільки на імідж, а й на фінансове становище Кока-Коли. Роналду ніколи не рекламував солодкі напої. Кріш активно рекламує спортивне харчування і не підписує контракти з виробниками газованої води. Легендарний футболіст категорично проти шкідливої їжі, тому його діти так само на здоровому харчуванні. Єдине виключення – піца. Ще один казус стався вчора на матчі Франція-Німеччина в Мюнхені. Посеред матчу на стадіон приземлився парашутист. Він пролетів вздовж однієї з трибун і впав на газон. Кілька вболівальників з нижнього ярусу Альянс Арени отримали пошкодження та були госпіталізовані через посадку парашутиста на полі. При цьому травму ледь не отримав головний тренер Дід'є Дешам, поруч з яким впали уламки параплану. У порушника на парашуті був написаний заклик відмовитися від нафтопродуктів і слово «Грінпіс». Він був спійманий охороною відразу після приземлення, після чого йому надано було медичну допомогу. А от УЄФА засудив цю акцію, назвавши її безрозсудною і небезпечною. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше, розповідаємо чесно, не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.